що ми можемо робити, це так, розмовляти українською. Очікувати, що люди-переселенці почнуть розмовляти вже і зараз, і негайно українською, літературною, красивою, вільно, ну, це точно ні, це нереалістичні очікування. Просвітницька робота, розмова українською мовою, україномовне середовище, воно дасть можливість і поштовх, і клімат, та, що повільно буде перехід на українську мову. Але чим більше ми будемо це агресивно робити, чим більш агресивно ми будемо насаджувати українську мову, тим більше опору це буде зустрічати. Тому агресія з нашого боку буде не спонукати до української мови, а навпаки. Важливо пам'ятати, що ворог в нас один. Це Російська Федерація, країна-агресор, країна-загарбник. І скеровувати все-таки свою агресію в тому керунку. Всі емоції найліпше відреаговуються, стабілізовуються через фізіологічні процеси, через діяльність. Як тільки хочемо побубоніти, йдемо щось робити. Займаємося спортом. Будь-яка фізична активність допоможе нам стабілізувати емоції. Прогулянки в інтенсивному темпі, будь-яка активність.